На Крюківському вагонно-будівному заводі вже стала традицією видавати книги до ювілейних дат у житті підприємства. До 150-річчя заводу, яке крюківські вагонно-будівники відзначають в ці вересневі дні, разом з Днем машинобудівника, кременчужани побачать нове видання. Кожна книга, ми затрагуємо страниці історії від перших колективів, від перших мастерських 69-го року, через вихід на современнейшее предприятие, которое производило все, в том числе серьезнейшую технику для ворони. Сьогодні на території заводу відбулася презентація книги. Вона має назву «Нехай летять по країні поїзда. Крюківський вагонобудівний завод на новому етапі 150-річної історії». Автор книги Анна Кудіярова. Міський голова Віталій Малецький подякував керівництву та колективу заводу за багаторічну сумлінну працю на благо міста та країни. В преддверии 150-летия хочется пожелать не останавливаться на достигнутом, потому что, Владимир Иванович, у вас много планов, много действительно еще есть вот тех не сделанных шагов, которые, я уверен, они будут реализованы и лягут в основу, пусть не второго тома, но следующей книги, которая раскроет новые страницы успішної побідної історії Крюківського вагоностроїтельного заводу. Книга видана накладом 1500 примірників і розповідає про створення в Україні зовсім нової галузі машинобудування пасажирських вагонів та швидкісних поїздів, міжрегіональних поїздів, локомотивної тяги, дизель-поїздів, екскаваторів і потягів метрополітену. Дякую огромное за те, що ви знайшли можливість іздати книгу з учетом наших бібліотек. Сьогодні буде книга передана і в бібліотеки, і кременчужане зможуть ознайомитися в читальних залах, ознайомитися з теми, наверное, унікальними фотографіями, статтями, архівними матеріалами, які тут зібрані. У книзі розкриваються долі багатьох людей – робітників, інженерів, керівників виробництва, мерів міста, вчених, послів, начальників залізниць і метрополітенів, фахівців різних країн світу. Що є символом Кременчуга? Много є символів, але один із них – це дійсно вагоностроїтельний завод, тому що нас знают не только за пределами области, нас знают за пределами страны. С заводом связаны судьбы целых династий не только крюковчан, но и кременчужан. Книгу буде передано до бібліотек міста, де з нею можуть познайомитися всі кременчужани. Тож бажаємо приємного з нею знайомства всім, кому пощастить стати щасливим читачем. Анастасія Шаповалова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.